Фінальний етап української суперліги з баскетболу відбувся в Одесі. Наш клуб «Динамо» став чемпіоном в олімпійському виді спорту – баскетболі 3x3. В організації турніру взяли активну участь представники партії «За майбутнє». Кажуть, через пандемію багато заходів скасували або перенесли, тож підіймати дух молодих спортсменів зараз дуже важливо. Саме за підтримки політичної сили «За майбутнє» в Одесі відбулись турніри літньої дитячої баскетбольної ліги. Я верю, что те дети, которые сегодня получили награды, и те, которые не получили, со временем будут играть в командах мастеров, будут представлять наш город в сборной команде Украины.